Майже два місяці, як водії на підпитку отримали можливість легко уникати відповідальності за свій міцний проступок. Активісти, що стежать за профільним законодавством, кажуть, що у сумнозвісній 130 статті Кодексу адмінпорушень зникло поняття «водій». Виною тому стала помилка через так званий турборежим голосування у Верховній Раді, коли нардепи змінювали відповідальність за порушення цієї статті. 130-я была в том виде, в котором она нам привычна последние годы. В конце июля месяца вступил в силу закон, который убрал из 130-й ответственность водителей транспортных средств. А вслед за этим срочно был через неделю проголосован и принят еще один закон, подписан президентом, и вступил в силу, который отменил отменение предыдущей вот этой вот решения конца июля. Нардепи хотіли швидко виправити помилку, ухвалили правки, але вони стали фактично змінами до внесення змін в основний закон, що є також порушенням. Через цю колізію, кажуть активісти, вже є тисячі рішень суду, що виправдовують п'яних водіїв. Суди чи відмовляють поліції, чи повертають на доопрацювання їхні адмінпротоколи. Крім того, в патрульній поліції зберігається нестача кадрів. По особовому складу на кінець серпня складає 216 посад. З них полк управління, той, що працює в Одесі, 155 посад, 155 осіб не вистачає патрульних. В Ізмаїлі 23 не вистачає людини. І рота ТОР, тактико-оперативне реагування, 11 осіб не вистачає їм. Представники громадських організацій кажуть, що МВС нераціонально витрачає бюджет, закуповують катери та вертольоти, ремонтують головні та слідчі управління, а на підрозділи першої лінії грошей не вистачає. Так, зі 157 штатних авто патрульної поліції, 68 у неробочому стані, з них 28 пошкоджені в ДТП. Кадровий та технічний некомплект – головна проблема довгої реакції поліції на виклики, кажуть активісти.